Щаслива родина. Пані Карина займається улюбленою справою. Її чоловік В'ячеслав навчається у медичному університеті. Син Ілля ходить до садочка. Сім'я будує плани на майбутнє, але 24 лютого змінило їхнє життя назавжди. Все, що наживали з мужем у Лисичанську, на жаль, вже нічого немає цього. Ну, як квартира, яка в нас була, вона згоріла. Її немає. 31 березня 2022-го. Росіяни атакують Лисичанськ. Ворожа ракета цілить в сусідній будинок, згадує Карина. Дитина дуже сильно перелякалася. Він побіг в третю кімнату, вона була далі з усіх знаходилась. Запряталася під кроватку і останнє, що на ту хвилину він нам сказав, це «мама, мама, нас бомбять». 1 квітня подружжя вже було у Дніпрі. Сподівалися, що тут маленький Ілля заговорить, але дива не сталося. Почали водити його до неврологів, до психологів, до логопедів. І, на жаль, довелося лікувати його пігулками, тому що так вже не виходило. І наразі зараз синочку вже 6 років, але ставлять йому ще 5. Найголовніша, мабуть, мрія – це вилікувати дитину, щоб вона вже була психологічно здоровою дитиною, тому що вона не винна, що почалася війна. У Дніпрі родина Маклакових почала все з чистого аркуша. Згодом вирішили відкрити власну кав'ярню, ділиться пан В'ячеслав. Вона символічна для їхньої сім'ї. Ліскава ми названа, так як ми самі з міста Лисичанськ, а лисичка з чашечкою кофе в руках, так як раніше город Лисичанськ називався Лисья Балка, так як там знаходилось велике кількість лисиць. І от ми частичку свого міста привезли сюди. Та як би добре родині не жилося в Дніпрі, вона мріє. Вернутися в рідний город Лисичанськ під українськими флагами і більше ніколи не вспоминати об цьому. Відкрити свою кофейню в нашому небольшому місті по сравнению з Дніпром. І вже щасливо. Айміна Арнаут, Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал відкритий.